кожного ранку, а якщо ви хочете, щоб він був по-справжньому смачним, разом зі мною ходимо в гості до Олександра Чхайла, кухара-аматора. Доброго утра. Друга, доброго ранку. Що сьогодні будемо готувати? Щось таке фруктово-смачненьке. Так, сьогодні ми готуємо жарений банан в клярі з смороженими ягодами. Дуже смачно, я ніколи ще такого не куштувала. Давайте спробуємо. А ви занотовуйте наші рецепти і вам буде смачно. З чого ми розпочинаємо? Я вам пропоную розрізати банан. Збиваємо яйця, додаємо туди сахар, додаємо туди ваніль і рома немного. Ну що ж? Так, яйцо наше готове, да. Тепер нам треба замішати кокосову стружку з мукою. Угу. Кокосова стружка, вона обов'язкова, якщо немає вдома кокосової стружки. Зокрема, от у мене немає. Не лежите кокосову стружку. А що? Що може чимось замінити, може щось інше покласти? Чи просто буде достатньо муки та яйця? Можна достатньо буде муки і манки, без різниці, що. Це я вже симпровізував, додав. Обов'язково треба банан збризнути либо лимонним соком, либо соком лайма. Що у вас є вдома? Для чого, Олександр? Для того, чтобы добавить немножко кислого вкуса, потому что оно и так будет все сладко, насыщенно, плюс белок. Угу, таке миксування смаків. Да, оно тогда немножко разряжає вкус, да. Я зрозуміла. Ну що, саме основне ми підготували, тепер процес смаження бананів. Готові, готові вже наші смажені банани. Чесно кажучи, бачу в перший раз, а пахне домашнім маминим печивом з таким присмаком кокосу. Угу. Таке пісочне тісто з кокосом, але в нас банани. Викладаємо туди їх, так. Все доволі просто. Посмажили, запанірували, посмажили і викладаємо. Ну, раджу, рекомендую просто обов'язково спробувати, тому що оригінальний рецепт не кожного дня ви можете посмакувати смаженими бананами. Тому радимо, так, приготувати. Може не на сніданок, може на вечерю, але обов'язково приготувати. Добавимо немножко ягод наших, так? На морозиво. І так наше блюдо готове. Подивіться, яке воно гарне, яке воно ароматне і яке воно смачненьке. Олександр Чхайло, Ірина Федоровська, готуйте разом з нами, занотовуйте наші рецепти і ваші ранки будуть по-справжньому смачного. Смачного ранку вам! До нових зустрічей!